Можешь вот так. Не, правда, то все равно ходили. Ніж не само дружію, не треба лише пере, то й оціра. Не, не, мора всі помога, мора вода десь тури. Оса не аж то каву. Ей, де ти що достанеш? Мора вода. Вам брилу, бабка. Ось така опіча не аж то вон. Плесала си с ними, іграла си. Ну, я бо теж хорошко замірюся. Люто. Я це приду. Ні, люто. Ой, боси. А ти каю. Паприка і бібер. Хто є замерісло? Ось у мене ківі. Шківі є наш. Шківі. Такий ківі.